Я не відчуваю я себе людиною. Для чоловіка насмажила омлет. А тут ще й треба багато робити, довго робити. Хтось доїдь! Гляньте, він не прийшов до мене. Ой, як гарно, гляньте, які хмари. У нас просто ще в суботу дуже цікавий день. Ось так, я все запакувала в такий папір. Всім привітулі. Тяжкий день, робочий. Після тих двох вихідних не можу зібратися, щоб робити. А тут ще й треба багато робити, довго робити. Зараз вже 5-та година майже. Ми тільки виходимо із закладу. Змучені і нещасливі. Хочу їсти. Хочу помитись. І нічого не робити. Замучились. 10 годин роботи. Тяжко. Середа, четвер завжди тяжкі. Ще вчора до 3-ї були. Ну, ще плюс-мінус показував купи, поки тужу. Вчора ще такі робочі моментики були. Зареєструвала людинку. Плюс одна людина у мене в команді. Хто би хотів зробити якесь замовлення і мати скидку, можна стати VIP-клієнтом. Зробивши по Україні замовлення на 2199 гривень, перше замовлення, ви стаєте VIP-клієнтом. Маєте скидку, так як я, 28%. Маєте продукт зі знижкою. У Польщі перше замовлення треба зробити на 300 злотих і так само мати 28%. Знижки. Але, можливо, хтось є з людей, хто хоче працювати так, як я. Працювати, розвиватися. У мене, звісно, з такою роботою не так швидко виходить все, як у дівчат, але всьому свій час, як то кажуть. Хто би хотів працювати, кому цікавий мережевий бізнес, прошу в коментарях написати мені про це. Учора хотіла я дуже кебаб після зарплати, але ви поїхали в магазин, купили крилиці, в ітогі кебаб ми не їли. Я вже не пам'ятаю, коли я їла наш кебаб. Бо кебаб я їла останній раз в Катовіцях, але я би хотіла в Мурнгово на кебаб. В Мурнгово він набагато смачніший. Не хочу працювати в такому ритмі. Ми маємо плани дуже цікаві на вихідні. На суботу. Надіюся, що вони видадуться. Хто ти тоді стоїть? Хто ти стоїть? Хто ти стоїть? Гляньте, він не прийшов до мене. Пішов до Колі. Кажи, де ви так довго були? Де ви так довго були? А до мами тепер. А до мами? А до мами? А до мами? А до мами? Тепер до мами. До мами. До мами, зюпа. Ти не хочеш до мами? А ти вечором прийдеш, гавно. Ах, ти ж гавно. Ах, ти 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 гавно. Макарони, ковбаска, паска, хвата. Гляньте, як розтягли. Там ще є крильця. Сідай монтувати влог. Нравиться соломка? Головне страшно. Що ти робиш? Очі позакисали, ти гамнюк. Ти вже так багато спиш, що очі аж закисають, так? Да?
для чоловіка. Вона смажила омлет із ковбаскою, з м'язком там всередині. Нагріла макарони, він зараз вечеряє і там їде з Ігорем. Щось там по машині дивитися, я не знаю, прилетів, каже, треба йти. А собі крильця грію чи підпікаю, чим якось так. Так, одну гадость взяти і я йду далі монтувати. Тобі теж треба йти. Пішла. На. Все, котнув. Отак я його постійно з кухні прошу вийти. Люди, роботники года. Сьогодні має бути трішечки тепліше, як вчора, та сьогодні вітру немає, але на завтра дощ передає. Тому не знаю, чи в суботу дадуться нас плани, які ми собі запланували. Тяжко встати, тяжко працювати. Не хочеться, це факт. Але треба, бо гроші люблять всі. Я зараз на роботі. Всі працюють, а мене попросили переставити машину, бо я поставила взагалі машину там, де вона мішала заїжджати там тракторам, не тракторам, в общем, там треба місце. І дивіться, яка тут місцинка. Які краєвиди відкриваються. Треба гроші заробляти, а я тут знімаю. Там якийсь трактор має чи до каналізації під'їжджати, чи що на парковці з одної сторони, а в мене машина там стояла. Ну, переставила. Люди гроші заробляють, а я тут ходжу по парковці. Він вже їде. Трактор, якому я мішала. Ой, як гарно, гляньте, які хмари. Вау. Зараз гарніше вам показати, що тут, чим я зранку показувала. Сонце якраз на цю сторону. Клас. Дуже гарно. Якби ще закінчили, як люди. А так уже майже 6 година. Оп. Я вже і сказала, закінчили ми майже в 6 годин. Таке враження, як я й не виходила. Вчора починала влог із цього моменту. І сьогодні те саме. Я навіть вбрана так само, як учора. Відчуваю себе людиною. Та не відчуваю я себе людиною. Коли я працюю по 10 годин, більше, майже по 11, я не відчуваю себе людиною. Відчуваю себе рабом. І я не хочу, бо така гарна погода, а ми мусимо в роботі бути. Взагалі світу білого не бачимо. От такі заробітки в Польщі. От таке воно життя. Тяжке, доросле, бентежне, робоче. Ой, мусимо працювати. Багато, щоб жити так, як ми живемо. Або мусимо вибрати друге життя. І йти на якийсь завод, і так само працювати, тільки менше заробляти. Я не скаржуся, якби що. Ні, не скаржуся. Це життя ми самі собі вибрали. Я не скаржуся, ні в якому разі. Так, як вчора. Не скаржуся, але скаржуся, бо тяжко. Я знаю, що ми можемо у кожній хвилині змінити своє життя. Я це знаю. Але якщо ми тут, то це ми вибрали. І в нас на життя інші плани трішечки. Все буде, але всьому своє время. Трішечки поплачусь вам. Ну, кому як не вам. Зараз чоловік прийде, трошечки почне мені тут розказувати, що вже не хоче робити і так далі. Треба ж його заспокоювати, а не лити йому свій біль на душу.
трішечки вам поплачуся, достану вихідний, буде насичений, гарний вихідний, і воно забудеться. Потім з два дня поробимо до третьої чи до другої, і воно теж забудеться. Ну, якось так, балансами, але оці дні, коли 10 чи 11 годин, ну, дуже тяжко працювати. Дуже тяжко розвиватися з таким графіком фізичної роботи. Але можливо, не тайте вперед і змінювати своє життя на краще, що я і роблю. Роблю влоги, надіюся, що років так через 5-10, можливо, ми будемо з цього жити. Хто його знає, як буде далі. Можливо, це і через 5-10 років залишиться моїм хобі. Ніхто цього нічого не знає. Тяжко сказати, що буде далі. Тяжко. А в Україні, то взагалі, я не знаю, ну, тяжко сказати, тяжко щось планувати, коли в країні війна. Не скаржуся, все хорошо у нас. Просто тяжко так працювати. Поплакалась трішечки, все, хвати, опустили, легше стало, випустила цей пар. Все забули, все хорошо, ми вже вийшли з роботи, і нічого, що сонце вже сідає. Нам треба в магазин заїхати, і мені треба готуванням займатися. Хорошо, що сьогодні не треба монтувати влог. Тому сьогодні у мене по плану готування. Хочу морозиво. Мені знову бореться дві людини. Навіщо морозиво? Можна без нього жити? І друга людина. Я що, не заробляю? Я що, працюю по 11 чи там 10 годин, щоб відмовляти собі в пачці морожена? Смішно. Але таке життя. Щось за щось. Гарна погода, але ми її не побачили. Завтра ніби буде дощ, завтра вже буде ліпше. Знаєте, якось воно, коли гірша погода, от тяжкі дні в роботі, вони якось легше переносяться. Бо ти такий, а, ну на вулиці дощ, добре, грошей заробили. А от коли гарна погода, ти хочеш раніше вийти, щоб десь чи погуляти, чи десь поїхати, чи якось м'ясо посмажити, чи щось побачити, чи щось там зробити. І робиш по 10-11 годин, і цього не бачиш, і оце обідно. Але нічого, любі труднощі ми переживемо. Ми замовили такі тарілки. Ось вони мають бути такі. Одна така менша, друга більша, і отака. Ніби я подивилась, ніби все ціле. Ось замовили на роботі, у нас жінка пішла на пенсію одна, яка, типу, була головніша над нами, і вона так дуже гарно нас причащала, кожному цукерки дала, там, знаєте, для вагових там теж дала, по шоколадці здорові. Ну, і ми вирішили групою скинутися, і ось тарілки її замовили. Тепер мені треба це запакувати все. Ось так я все запакувала в такий папір, хотіла в золотий, але його не вистачило, вистачило тільки такого бирюзового. От, винішко таке, і конвертик дала для вина. У нас начало 8, поки запакувала, то все. Вирішили якісь такі штуки спробувати. У нас просто ще в суботу дуже цікавий день. Гляньте, що я купила. Я знаю, що ви скажете, що ще зарано і так далі. Але він так пахне, як уже арбуз. Сезон відкриваємо. Так спина болить. Оля взяв собі ще на вечір ось штуки. Мівіна. Сосиски. Сосиски, без яких ми не можемо жити. Не сваріть мене. Це буде моє олів'є. З такою роботою часу просто нема. Вирішили ще такі сосиски взяти. Це нам, до речі, на той день ікс. Сироп. Молода картопелька була по акції. Сметанка,
Коля взяв, поки я не зробила собі на вечір такий салат. От що значить, люди довго працюють. Огірок один. Хотіла, обичних не було. І капусточка молода. Скупились ми на 95 злотих. Багато, так. Да. Що зробиш, нічого. Їсти хочеться, це називається. Я збираюся готувати їсти. Ой, бо у нас вже година дуже-дуже велика. Вже початок восьмої. Ти в шоці. Зараз швиденько приготувати і лягати спати. Блін, у мене тут арбуз потік. Бо що? Бо завтра знову до роботи. Тому я розбирати закупи, а ви давайте швидесенько зі мною перебазовуйтеся в готуванні. Тут у мене курочка печеться. Гречка мені вариться. Для Колі цього разу рис. І тут морковка з грибочками, шампіньонами. І буде ось м'ясо. Ми ходили в магазин по цибулю і по макарони. І ні то, ні друге ми не взяли. Зато купу ненужного взяли. Але в нас завжди так. Ось зі мною мій друг-друзьок. Готовий, да? Готовий ж з мамою? Готовий з мамою, да? Гляньте, як батько проситься на ручки. На ючки просить. Я мама, не візьми на ючки. На ючки. Дивіться, який у нас там захід сонця. Гарний. А небо яке гарне. Клас. Дуже гарно. Що в мене тут є? По-перше, світло треба включити, напевно, вже. У мене тут фарш, грибочки, морковка і сметана із томатним пастою. Дивіться, теж треба прикрутити. Думаю, що все вилітає. А тут рис відстається. Я дуже змучена. Баді, не лізь туди. І я зробила уже всі свої справи. Тому хотіла би вам сказати, що дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайки. Напишіть коментар, підпишіться, якщо ви не підписані. І до зустрічі в наступних влогах. Надіюсь, наступний влог буде трішки емоційніший, трішки більше з піднесеним настроєм. Бо зараз я мовчу. До зустрічі в наступних влогах.